Benny X. Всем восставьте реакции Mass Music. Сегодня у нас альбомчик Lil Small и 35 Cake. Називається Forever. Зараз оцінимо, що до такого є охуєнного. Що я можу сказати спочатку, це... Блін, що це обложка? Ну хазе прям. Чувак стоїть топором. Да, і це все в негативі такому. Ну, так, все, мені допомогли. Я знайшов Genius на цей альбом. Зараз будемо слухати. Так, ну що, їбать, поїхали. Baby lady, can you drop it low? I see it, I see it. Блін, поки що приспів так, ну, нічого. Приспів так, норм. Поки що приспів, ну, норм. Но пішло от зараз куплет. Пішов зараз дуже хорошо. І біт теж трошечки змінився. Теж дуже гарно. Фуф, гарний бас. Вони гарно зробили... Ні, трек гарний. Трек дуже гарний. У приспіву. Ахуєнні ці завиви, отакі от фонові. Оце все дуже круто. Мені самому це подобається, я це використовую в треках. Так що, да, це ахуєнна фішка. Так, другий трек. Lifestyle. Поїхали. New Jazzic. А мор кіно дайн. Та не викупиш наш лайфстайл. Нас є те, що в тебе зачна. Та нема. Не трапає ніщо, зараз спален. Нема. Знову зробив все вони. Зрозумієш мене, бо на мені такі речі, як і ти. Ну, треба було закінчити це. I'm working on that. Benny X. Як щас.
Ну фишечку, I'm working on that. Взяли фішечку, блядь, бітмейкерів. Йо, це фіже трек, чим попередній. Це якийсь дуже крутий трек, я навіть його добавлю. Мені він дуже сподобався. На ваших очах. Перший раз добавляю щось з реактів. Його немає на Apple Music. Да, парні. Так, третій свек. Блять, третій свек. Третій трек. Stars. Їбать, ну поїхали. Сука. А де разъёб? Ебать, а де разъёб? Де, блядь, чивки в своих флоу? А чё це ще? Блядь, по-іншому ж треба залітати. Це ж взагалі не качає. Та ну їбать, парні, якщо б він на попередній трек залетів, це було круто. А тут він якось не так звучить. Ай, по тривогу не треба читати. Ой-ой-ой. Да, ну парни, ну что ты... Нахуй ви з сексуальним голоском таким залітаєте на, блядь, гло? Ну, пацани, тут повинен бути роз'єм, тут повинен бути, блядь, yes, sir, no, baby, but I ain't got a shepherd. Ну, натурі, ну, зробимо вигляд, що цього треку не було на альбомі. Ну, пацани, якщо б ви позвали цього тіпа на попередній трек, то він би ахуєнно залетів, він би зробив цей трек ще на голову круче. А так, бля, він просто не на гло. Коли тут роз'єб нужен. Свек. Я відчуваю себе. Я відчуваю себе. Я відчуваю себе. Ти не знаєш мене. Ти не знаєш попа. Та я чув. Ми відкриваємо все. Hello. Я не зрозумів, хто тут де читає, але я думаю, що приспів був у Кейка, а
а куплет у Лил Смола, я так думаю. Може, я помиляюсь. В цілому непогано. Нічого такого. Ну, були треки покраще. Перший і другий покраще будуть, аніж цей трек. Так, поїхали далі. Ой, бас в стерео грає. Ага. Я бачу, що Саммерса слухаю. Парні, для мене це буде Unreal відгадувати далі. Хто не читає, тому я просто буду оцінювати іменно по куплетам, там, по приспівам. Ні, це було дуже піздато. Це піздатий трек. Особливо ці беки. Ще, ці Саммерса, це така хуйня. Так, поїхали далі. Different, yeah. О, тут написано. О, я вгадав. Охуєнні треки, дуже швидко пролітають. Я вгадав про Back Different. у них голоса дуже схожі друг на друга. Вони класно друг з другом звучать. Тому, ну, їх альбом приємно слухати. От 35 Cake мені прям як Summers український якийсь. Далі в нас останній трек Forever. Сьомий трек з альбому. Поїхали. Ага. Ван Крок. О!
Там плейбэк. Ничего с тобою. Ну, парні прям зруйнували самотність конкретно. Прям базару зіру, це прям... зруйнували самотність. Ну, що сказати... If Loose Could Kill Type Beat. Останній альбом Death Rolling Type Beat. Ну, прикольно, ну просто так прям робити в якомусь стилі. Я б лише тоді вимкнув послухати Destroy Lonely. Не знаю, парні. Є треки, які круче з цього релізу. Другий трек самий охуєнний. Другий прям пиздати, я буду за нього топити. Перший класний, другий охуєнний, третій хуйня, четвертий норм, п'ятий норм, ну, теж круто. Шостий круто. І сьомий. Ні, звучить воно круто, ну просто навіщо його слухати, якщо є Destroy Lonely. Що, парні? Охуєнний реліз? Працюйте далі. Працюйте над звуком. Це якісне лайно, друзі. Дуже якісне.